15-річний Микита Пономаренко, який влітку врятував на морі людину, отримав звання «Герой-рятівник 2020 року». Учень Одеської школи номер 65 став одним з 10 сміливих українців, які отримали таке почесне звання та цінні подарунки з рук президента Володимира Зеленського та голови ДСНС України Миколи Чечоткіна. Нагадаю, що свій геройський вчинок хлопець проявив 1 серпня на пляжі в районі Бурлачої Балки. Микита побачив у воді непритомного чоловіка, якого зміг витягнути та покликав по допомогу. Вже після лікарі швидкої діагностували у постраждалого інсульт. Якби не своєчасна допомога від Микити Пономаренко, чоловік міг би померти.